Незважаючи на мінливу і прохолодну погоду, днями в Івано-Франківську було спекотно. Київський гурт «Бумбокс» у рамках стадіонного туру на підтримку нового альбому «Термінал Б» подарував мешканцям міста багато позитивного настрою та драйву. Танцювала та співала разом з відомим гуртом і наша Ольга Грицюк. Івано-Франківський стадіон «Рух» переповнений. Сьогодні тут буде гаряче. Гурт «Бумбокс» буде запалювати серця івано-франківців. Вже вдруге до Івано-Франківська завітав київський гурт «Бумбокс». Організатор концерту Сергій розповідає, що артисти дуже задоволені івано-франківською публікою. Місто їм подобається, тому від концерту очікують тільки найкращого. Артисти дуже раді завітати до міста Івано-Франківська. Це другий приїзд артистів, і їм дуже сподобалось наше місто, природа західної країни. Взагалі вони дуже задоволені, з нетерпінням чекають виходу на сцену. Почався концерт піснею з нового альбому «Термінал Б» під «Дубний Микола», а далі звучали і «Дунави», «Квіти у волосі» та багато нових і старих пісень гурту. Відчинені серця, щирі очі, таких не так багато є в світі. Лилися сльози щастя щоночі, обіцянки назавжди любити. Шалені емоції та багато позитиву отримав кожен, хто прийшов на концерт. Я просто в шокі, на дворі холодно, а тут гаряче, тому що це бомбокс! Зоряне небо з мобільних телефонів, співи, танці, багато тепла та шаленості. Усе це подарував івано-франківцям гурт «Бумбокс».